Під час реконструкції драмтеатру у тимчасово окупованому Маріуполі нелюди із Росії заливають тіла загиблих українців бетоном та засипають ці місця хлоркою. За словами місцевих мешканців, орки отримали наказ не витягувати тіла з підвалу зруйнованої будівлі, а тихо забетонувати приміщення сховища, аби приховати докази вбивства. Нагадаю, 16 березня окупаційні війська скинули надпотужну бомбу на Маріупольський драматичний театр, де ховалися біженці, які втратили домівку. За даними управління стратегічних комунікацій ЗСУ, внаслідок удару загинуло близько 600 людей усередині та зовні будівлі.